ваша приймальня все ж таки? Ви її плануєте робити, чи вона вже з'явилася? Ми зараз якраз фракцію затверджуємо розподіл всіх округів. Це рішення ще не прийнято, а після цього буде приймальна. Скоріше за все, у мене вона буде у 17-му округі в Вінницькій області. А коли? Якщо фракція прийме рішення, то через тиждень вона вже буде. Дякую.